Ось знімаю про нашу націю, як вона любить смітити. Ось, будь ласка. Знаєте, в принципі, ви всі про це знаєте, всі це бачите, але влада нічого не робить. Де закон про штрафи за викидання сміття? Тобто вона попридумувала кучу різних штрафів, але досі немає штрафу за... Ні, там штраф вроді якийсь є за викидання сміття, але немає так, щоб хтось хоч раз десь його сплатив і щоб когось оштрафували, як, наприклад, в Сінгапурі. Там бичок чи жувачку викинеш, по-моєму, чи 300, чи скільки доларів зразу з тебе візьмуть. Сходу. Ось. Просто жесть. І там, кстати, я сьогодні почистив клумбу. Зараз вам покажу. Зараз дійдемо. Ішов я собі по вулиці, дивлюсь, гарна клумбочка з такою зеленю. Ось хвоя така чудово росте. Ну тут це все я не чистив. А отам, отут, ящики лежали, ціла гора. Ось я їх туди переніс, до дороги. Думаю, буде може мусоровоз їхати, то забере їх. Ось, дивіться, красиве каміння. Там ще ящики. Ну то, мабуть, я так зрозумів, хтось собі зробив, щоб спати вночі. Ось там зверху куртка лежить. Якийсь, може, безхатченко. А ось бідні люди збирають металолом і здають його 2 гривні кілограм, тягнуть на візку, бо приїхав хлопець в одну прийомку, там вона була закрита, тепер тягне через піврайону в іншу, і це все за якихось там 30-40 гривень. Ось, ужас. Оце до чого влада довела своїх людей. Знущання над українцями. Це якщо ти не топ-менеджер, не програміст, все, тобі, коротше, вже світить отака от ходити бомжом збирати мусор. Металолом оцей.